У центрі Мюнхена демонстранти з синьо-жовтими прапорами нагадують учасникам 59-ї безпекової конференції. Російська агресія проти України на сьогодні – головний виклик світу. Війна в Україні – основна тема цьогорічного форуму. У перший день по відеозв'язку виступив Володимир Зеленський. Український президент закликає партнерів не зволікати з рішеннями щодо постачання зброї. Нам потрібна швидкість. Швидкість наших домовленостей, швидкість доставки, швидкість рішень для обмеження російського потенціалу. Швидкості немає альтернативи, тому що швидкість – це те, від чого залежить життя. Протидія Росії – важливий чинник відновлення глобальної безпеки. Погоджуються інші лідери і теж говорять про швидкість ухвалення рішень. І тут очевидний разючий контраст із розгубленістю і невпевненістю західних політиків майже рік тому, коли Росія розпочала повномасштабну війну. Надавати Україні танки тепер закликає навіть німецький канцлер, який ще місяць тому до останнього сумнівався. Ми зробимо те, що може зробити Німеччина, щоб полегшити це рішення для наших партнерів, наприклад, навчаючи українських солдатів тут, у Німеччині, або підтримуючи постачання та матеріально-технічне забезпечення. Для мене це приклад того лідерства, якого кожен може очікувати від Німеччини. Інший резонансний меседж від Шольца – світ має бути готовий і до затяжної війни, тому слід нарощувати виробництво зброї. Про це говорить і французький президент. Позиція Еммануеля Макрона за цей буремний рік теж кардинально змінилася. Від намагань зберегти Путіна обличчя до радикального – Росія має зазнати поразки. Ми готові активізуватися сьогодні, тому що наступні тижні та місяці є вирішальними. І ми готові до тривалого конфлікту. Абсолютно очевидно, що сьогодні не час для діалогу, тому що у нас є Росія, яка обрала війну, яка вирішила посилити війну і яка вирішила дійти до вчинення військових злочинів і нападу на цивільну інфраструктуру. Серед інших важливих ідей – підґрунтя для майбутнього миру, яке має зміцнити і світову безпеку. Одна з його умов – відповідальність Росії за скоєні злочини. Віце-президентка США прямо називає їх злочинами проти людяності. У справі дій Росії в Україні ми дослідили докази. Ми знаємо правові стандарти і немає сумнівів. Це злочини проти людяності. Солідарний з цим і британський прем'єр. Він закликає партнерів подвоїти постачання зброї Україні та надати бойову авіацію. А також упевнений, НАТО має запропонувати Україні довгострокові запевнення підтримки, а світ – допомогти з відновленням країни після війни. Весь світ повинен притягнути Росію до відповідальності. Ми повинні побачити справедливість через Міжнародний кримінальний суд за їхні жахливі військові злочини, скоєні в Бучі, Ірпені, Маріуполі. І Росія також повинна відповідати за жахливі руйнування, яких вона завдала. Ми приймаємо конференцію з відновлення України в Лондоні цього червня, і ми повинні разом обміркувати, як забезпечити, щоб Росія заплатила за цю реконструкцію. Підтримка України – це не лише моральне рішення, це загальна безпека, каже генсек НАТО. Учасники конференції погоджуються. Російська агресія згуртувала і зміцнила і Євросоюз, і Північно-Атлантичний альянс. Цей виклик став поштовхом для розвитку і змін, які давно назріли. Консенсус щодо України високий, як ніколи, і вселяє оптимізм і щодо подальшої допомоги, і щодо євроінтеграційних перспектив. Нинішній Мюнхен був дуже і дуже плідним для нашої країни і важливим. Там не ухвалювалося рішення, але от контакти, неофіційні переговори, які там були, я думаю, що це фундамент під майбутнє важливі рішення для нашої країни. Не тільки раціональні тези і обговорення, але і емоція, яка доносилась до наших партнерів, передавалась нашим партнерам, вона теж була дуже важливою. Передрікати, коли і як буде покладено край російської агресії, учасники не беруться. Натомість голова Мюнхенської конференції висловив сподівання, що вже наступного року у форумі особисто візьме участь президент України. І це знаменуватиме завершення жорстокої і безглуздої війни, розв'язаної Кремлем у Європі. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».